что Министерство обороны Российской Федерации отслеживает ситуацию в зоні конфлікту. Пожалуйста, ваші оцінки. Ну, по-перше, слава Україні, з вашого дозволу українською, з галицьким акцентом. Хочу сказати, що ми всі обісрали, та як ніколи. Цигани піздять танки, м'ясні тракторами крадуть БТРи, вовчера сперли два БТРа, одну зенітку. Українська армія з наших солдатів вже називає їх бомжами. Жерти нема що. Тому в військовому плані ми в повній сраці. Хотів би я почути інші точки зору інших членів РНБО. Спасибо.